Вітаємо вас. Ви дивитесь програму «Децентралізація. Голос громади». З вами журналіст Олександр Молодцов. Зараз я розповім вам про останні зміни до Конституції України, а також ми дізнаємося відношення до цієї реформи на місцях. Залишайтесь з нами. Зміни до проєкту постанови Верховної Ради про попереднє схвалення законопроєкту про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади, через голосування за який перед парламентом у понеділок пролилася кров, фактично передбачають економічну самостійність громад. Про це говорилося багато. Владні повноваження – на місця. Держава допомагатиме грошима на реалізацію державних програм. Місцеві бюджети збиратимуть самі громади. Стаття 140. Цитата. Територіальна громада здійснює місцеве самоврядування як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування шляхом самостійного регулювання суспільних справ, місцевого значення та управління ними в межах Конституції і законів України. Кінець цитати. Тобто місцеві громади повинні жити і розвиватися відповідно до власного бачення, але тільки в тому напрямку, в якому рухається і вся країна. Будь-які незаконні маневри, сепаратизм, наприклад, будуть відразу ж каратися. Префект, представник президента в регіоні, матиме повноваження призупинити дію незаконних рішень місцевої громади. Стаття 144, цитата. Дію актів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України зупиняє префект з одночасним зверненням до суду. Кінець цитати. Простими словами, це фактично норми прямої дії, коли префект скасовуватиме будь-які сеперські вибрики місцевої влади. Вплинути зможе лише президент, Кабмін і Конституційний суд України. В той же час таке положення дає підставу критикам проекту говорити про навпаки – централізацію влади. Тим не менше, випадки, коли префект матиме право втрутитися у справи місцеві, суворо обмежені. Щодо тимчасово окупованих територій, пункт 18, цитую, особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремим законом. І все. Більше про сірі території в проголосованій постанові – ні слова. Отже, все залежатиме не лише від Конституції, а від того закону. Нині ж ситуація в місцевому самоврядуванні тимчасово окупованих територій ідентична управлінню Києвом і Севастополем. Для цих міст є окремі закони. По суті, на Донбасі вже діє окремий порядок самоврядування. Не обласні державні адміністрації, а обласні військово-цивільні адміністрації з дещо ширшими повноваженнями – протидіяти сепаратизму і жорстко душити контрабанду. У світлі наступних виборів до місцевих органів влади скажу про вибори. Стаття 141. Цитата. Право голосу на виборах голови громади, депутатів ради громади, районної, обласної ради мають мешканці відповідної громади, громад, громадяни України, які досягли на день проведення виборів 18 років і не визнані судом недієздатними. Голова громади, депутати ради громади, районної, обласної ради обираються на вільних виборах на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Кінець цитати. Тобто списки відкриті, голосування пряме і голосуватимуть тільки мешканці громади. Цей поверхневий, майже буквальний аналіз основних пунктів, написаного в постанові, викликає німе здивування. Невже така інформація на 12 листах варта недавнього побоїща перед парламентом 130 поранених і 3 загиблих? Якщо суспільство не навчиться мирно сприймати та оцінювати такі ініціативи, в майбутньому може не стати ані законопроєктів, ані їх захисників. У рамках територіальної реформи в області тривають громадські обговорення основних ідей децентралізації. На місцях не всі розуміють основні положення нових перетворень. Селище Капустине Коларівської сільради розташоване за 5 кілометрів від Миколаєва. Населення більше 500 осіб. Більшість сільчан працюють в обласному центрі. А до Воскресенська, селища, до громади якого населений пункт, планують приєднати близько 18 кілометрів. Та й діставатись туди капустинцям дуже незручно. Мешканці селища не сприйняли ідею об'єднання. Селяни обурені тим, що подальшу долю їх населеного пункту вирішували без них. Каларівський сільський совєт до 1972 року був у Терновці. Терновка відносилась, всі знають, в Новодеському районі. Да? Нас сюди всю життя зв'язали, школа 16-та. У нас идет транспортное сообщение прямое, не надо ничего там выдумывать, какой-то маршрут другой. У нас, значит, больница всю жизнь нас обслуживала, четвертая, правильно? Все, что еще надо?
Дросинка, говорят, 18 километров по прямой, если. Но по прямой же транспорт не ходит. Получается, если нам хоть с Капустиной ехать, нам треба ехать капустянским автобусом до развилки в Николаеве. С развилки пересадимся на 13-й маршрут, едем до Баштанского шоссе, а оттуда садимся на Воскресенскую маршрутку. Это получается и в денежном выражении где-то примерно 50 гривен надо, чтобы поехать туда. И, соответственно, поэтому люди и возмущаются, люди не хотят туда ехать. Селяни не вірять, що після об'єднання громад їм буде відремонтовано шлях, як передбачає закон. Люди не вірять обіцянкам влади і не звертають уваги на всі роз'яснення щодо економічної доцільності та інших перспектив. У законі написано, ви на машині держава робить дороги. Найбільша ж проблема – медичне обслуговування. У селі багато людей похилого віку, вони не зможуть долати великі відстані, аби поїхати до лікаря. Цікаво, що наразі сільський ФАП, будинок культури і бібліотека розташовуються в одному приміщенні. Здебільшого жителі села звертаються за медичною допомогою до обласного центру. Я вже з мая місяця катаюсь по больницям. А ви мене прийняли ні кінця, ні краю. Онкологію ніхто не хоче приймати. Ви мені об'ясніть, от Воскресенськ, Адміральська, Адміральська, Мішковка, Терновка, Мішковка, говорить. Я туди вже не раз машину нанімала. Ви мені, звісно, извините, полштуки кожен раз, щоб батька вас відпорядок, визивати на виїзд, їздити ніхто не хоче. І ви пропонуєте, ви ж людей не спросили. Коштів у місцевої громади недостатньо, щоб стати окремою громадою. Бюджет – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Для того, щоб ми стали самою громадою, у нас, по-перше, треба, щоб у нас на території сільської ради було підприємство якесь можливе. Типу таке, як Глінозьомний, Сандора, як в інших сільських радах, там де є. У нас такого підприємства немає, яке б могло. Ну, хоча у нас землі, 13 тисяч гектар землі всього, ми найбільший сільський совет по Жовтневому району, землі у нас багато, але пашні – це 8 тисяч. Ну, все одно це треба, щоб всі налоги йшли. Якщо вже говорити про приєднання, то лише до Миколаєва – і історично, і географічно. Проблема в тому, що в перспективному плані об'єднання громад не передбачено приєднання селища Капустине до Миколаєва. Місто не хоче брати на борт сусідів. Виникають питання із землею. З самого початку розглядалася можливість приєднати село Капустина-Балка до міста Миколаєва. Ще деякі населені пункти, які тяжіють економічно, соціально, географічно до міста Миколаєва. Більшість мешканців працює в місті Миколаєві, інфраструктури пов'язані з школами, з лікарнями і так далі, і так далі. Але в процесі розробки перспективного плану миколаївська влада в особі Миколаївського міського голови, його заступники, вони офіційно заявили, що місто не зацікавлене в приєднанні цих населених пунктів. Місто, керівництво міста, тобто депутатський корпус, не хоче приймати Миколаївку, у п'ятницю ми будемо Миколаївку це питання обговорювати, ні Капустину. Чого? Перше, що по закону, по землі, вся земля розпайована, і люди всі мають паї. Як може земля перейти в місто Миколаїв? Як може земля? Так закон же, закон по кадастру прийнятий. Якщо ви вирішите на громадських зборах, що ви хочете в місто Миколаїв, то ви маєте проголосувати протоколом і це все направити до Миколаївського міського голови, Миколаївської міської ради. І перспективний план вас не може заставити. Ми просто потім обласна рада буде на сесії приймати зміни, рішення, але після того, як ви проголосуєте, після того, як Миколаївська міська рада проголосує вас взяти. Розумієте, який механізм? За законом. Так, щоб все в ваших руках. І ніхто вас нікуди не заганяє. Минула зустріч з мешканцями Капустиного носила інформаційний характер. Часто бесіда проходила на підвищених тонах. Селяни вже зараз готові голосувати. Хоч і не за процедурою. У рамках об'єднання громад хочуть приєднатися до Миколаєва, а не до Воскресенська.
Кто согласен присоединиться к городу? Все! Yeah! Кто согласен, что Таларов остался как есть? Все! Yeah! Yeah! Кто согласен, что была громада в жопном районе, как она была? Все! Yeah! Yeah! Кто хочет восстановить всех? Никто! Yeah! Протоколируем! Аби вирішити це питання, капустинці мають зібратися ще раз та направити протоколи громади села до Миколаївського міського голови та Жовтневої райдержадміністрації. Розглянути питання про приєднання селища Капустине до обласного центру мають депутати міської ради. Ви дивились програму «Децентралізація. Голос громади». З вами був журналіст Олександр Молодцов. До зустрічі в ефірі.